А можна одне запитаннячко? Глядачі питають, як карали в ті часи людей? За маленькі покарання і за великі покарання. Наприклад, людина вкрала мішок з зерном. Як би її покарали? Це вирішував сільський голова. А якщо вкрав віз з зерном? Це також все вирішував сільський голова. А якщо це вкрав сільський голова? Знаєте, ці питання я вам вже не скажу. Якщо вкрав сільський голова, то його наказує сільська шия. А карали переважно як все ж таки? На горло карали чи просто пороли? Ні, могли посадити у холодну розправу або тюрму. Так. Людина там сиділа. А якщо це зима? Взимку сидів і воно не опалювалось. А скільки діб він сидів? Це також вирішувалося вже місцеве. Ну а переважно там за від до вилочка. Я не можу. Поки не вмре. Цього вам сказати не можу. А прикинь, десь як він скукожувався там, коли холодно. Це в нас в цій частині тематичні музеї. Коротше, карали дуже слабо, бо треба було би пороти, вішати, саджати на кіл, четвертувати, колесувати, розривати ніздрі, розривати дупу, робити харакірі, саджати на бамбук. Люди, пишіть в коментарях інші види покарань, які би ви, на вашу думку, застосовували в ті часи. Ми виберемо найкращий і знімемо прямий ефір з четвертуванням, колесуванням чи найбільш прикольним покаранням, яке би ви запропонували. Будьте з нами, лайкайте це відео, шарте на друзів, трольте Фейсбук. Фейсбук, ні Фейсбуку. Так? Чого? Який Фейсбук? Фейсбук зараз не в моді, зараз в моді однокласники, ви не в курсі? Ти що, взагалі однокласники? На LinkedIn зробили зараз... чат, чувак, на LinkedIn чат є, від якого неможливо відписатися. Та, ну як... Коротше, це все фігня, заходи на joycasino.com. Так, дивіться, які коли. О, це на кіл, от на отакий кіл можна посадити. І все. Зніми крупним планом оці коли, а краще якусь розкадровочку, відео ми потім вставимо, сфотошопимо і будемо показувати, як саджати на кіл. От отак от, типу, отак от. А! І все. Наштрикнули і висиш. І пішло гімно, коротше. Так. Це навіть гірше, напевно, ніж... Не знаю. Пишіть, коротше, в коментарях. Все. Щасти.